Вітаю, друзі, в ефірі програма «Артпростір». Та її ведучі Денис Бобков та Світлана Вовк. Сьогодні до нашої студії завітала людина, яка з легкістю могла б стати професійним баскетболістом. Але музика взяла своє. Сьогодні до нас завітав Святослав Кондратів. Вітаю. Скрипаль-віртуоз. Друзі, як завжди про нашу гостя детальніше ви можете дізнатись з нашої візитівки. Святослав Кондратів – відомий український музикант, автор власних інструментальних композицій «Скрипаль-віртуоз», який працює в жанрі поп-вайолент. Українському слухачеві відомий музичними відео, які знімає у різноманітних куточках планети на авторські композиції. Зі скрипкою познайомився у першому класі, коли виявив бажання навчитися на ній грати. В музиці цінує сенс та живість. Святослав завжди відкритий до конструктивної критики. Вважає, що для того, щоб бути оточеним правильними людьми, потрібно лише бути самим собою. А що ж, друзі, як ви щойно мали змогу побачити і почути, Святослав Кондратів, скрипаль-віртуоз. 6 років. З таких от, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зайшов вчитель в клас, спитав, хто хоче грати на скрипці. Я. І так все почалось. От, ось так от. Так просто і потім. Ну, по суті, це ви не усвідомлювали, до чого це призведе, правильно? Зовсім. Ну, я думав, що це так само, як там, не знаю, хто хоче пограти в футбол? Я. Хто хоче там погуляти? Я. Там, а ось бачите, як буває. Буває так. Сказав я і все. Потім на все життя оце, що сказав. А розкажіть, будь ласка, от більше про у вас все ж таки таке от шоу музичне, правильно? Ну, трошки є, так. От розкажіть нам про це і нашим слухачам та глядачам. Ну, я академічний за освітою скрипаль, тобто там школа, консерваторія, все таке. Але я граю музику в стилі і пишу в стилі поп-вайлен, популярна скрипка. Тобто в мене на сцені, ну як там, як скажемо, там, у поп-співаків там в мене бенд ззаду сидить, барабани, клавіші, гітари, все це драйв. І я спереду, як вокаліст, тільки замість вокалу в мене скрипочка. От. Я пишу такі композиції, які б сподобались якомога більшій кількості людей, слухачів. Причому різного віку, правда? Різного віку, абсолютно, тому що музика різна. Як ви вже тут сказали, ми знімаємо відео на композиції в різних по красоті місцях світу, і тому і композиції різні. Коли ми знімали там в дюнах Сахари, там вона така, арабські мотивчики, такі все. От. Коли ми в Венеції знімали кліп, він такий ліричненький, такий гарний. От, коли ми знімали, ну, ще не зняли композиція Копакабана, це там узбережжя Бразилії, пляж Копакабана, там латінос такий, денс. А коли збираєтесь зняти там? Не знаю. Туди далеко так летіти і взагалі все так непросто. Та, Бразилія, це, на жаль, далеко. Та, але я бачу, думаю, що бажання є. Бажання дуже велике. Воно, як ми сперечаємося з концертним директором, куди спочатку летіти. От. Концертний директор каже, в Бразилію треба летіти, я хочу в Африку. І в нас такий конфліктик маленький, такий творчий. Ну, а можна можна і туди, і туди. Ну, зійшлися. Як бюджету не вистачить. Ну, ми так багато говоримо. Я пропоную нашим слухачам та глядачам і подивитись, і послухати. Давайте. Так, для тих, хто ще не знайомий. Давайте. Thank you.
Святослава, прокоментуйте, будь ласка, ось цю композицію для наших слухачів та глядачів. Ну, ця композиція називається «Купала». Ми... Так, звучало сьогодні у нас на радіо, до речі, в ефірі. Так, зранку ми приїхали в Миколаїв і вже сьогодні прозвучала вона. У нас було дуже багато побажань у наших слухачів, шанувальників, щоб ми зняли кліп в Україні. Тому що ми там то в Марокко, то в фьордах, то Атлантика, так, то так, Венеція. Так, я пам'ятаю, що минулого року я теж саме вас просила. О, і ми так думаємо, ну треба десь відзняти. Окей? І ми поїхали, є таке чудове місце біля Чернівців на Дністрі. Це Дністер був в кадрі. І ми задумали зробити композицію якусь з українською традицією. І от вибрали свято Купала, літнє свято, там дівчата через вогонь. От. І я написав цю композицію, і ми відзняли там це відео. Це єдина поки що композиція, яка відзнята в Україні, але будуть ще й інші. А як обирали ось людей, ну, артистів? У нас є такий друг Олександр Ткачук, режисер, кінорежисер. От, і ми йому, я йому вислав трек, я кажу, от є такий трек, ми хочемо зняти відео. Він так послухав, а, бомба, все. Тобто вже... ви особисто не відбирали з цих людей, правильно? Ні, звичайно. Це вже було зроблено так, за вас. Так, так, так. Він каже, все, я все, дай мені тиждень, я щось придумаю там. І він прописав цілий сценарій, підібрав, там танцювальна пара, наші дуже класні танцори. І ми приїхали на цю локацію, каже, я вже все вибрав. Він їздив, вибирав цю локацію, в нас було їх дві. І там була дійсно містика, тому що ми знімали якраз по старому стилю. Це був по старому стилю свято Купала, Іван. На два тижні раніше, ніж ми святкуємо. І знімали ми вночі. Ми приїхали на цю локацію, повключали ці всі прожектори, щоб трошки там освітлення зробити, і пішов дощ. Пішов дощ. Це доля. Але кажуть, що якщо дощ у якийсь такий важливий момент, то це дуже гарний знак. На щастя. Так. Так, ми вичекали генератор, слава Богу, не сів, і ми потім відзняли. Потім, коли переїжджали на іншу локацію, ми застряли, ми ніяк не могли виїхати. Ну, все одно виїхали, все відзняли, і вийшов, ну, дійсно, такий трошки містичний, чи скрипка там не згоріла, тому що вони тримали такі. А ви вірите в містику? Ну, як не вірити в містику? Ми ж творча... Ви бачите, тут таке ось твориться. Так, тут таке твориться. Приїхав знімати кліп, скрипка чуть не згоріла, ледве поміняла локацію, дощ пішов, потім перестав. Ну, таке, містичне є, звичайно. Пропоную я, щоб ми подивились ще друге відео і послухали. Давайте. Ну, куди ж без цього? Отже, Святослава, прокоментуйте, будь ласка, цей фрагмент, що це за пісня, де це знімалось? Ця композиція називається «Лікзіра». Я її назвав в честь цього місця, де ми знімали. Це таке місце на узбережжі Атлантичного океану і Африки. Ну, як ви бачили в кліпі, воно таке унікальне. Там океан, і в нього врізаються оці червоні скелі, так? І це абсолютно безлюдне місце. Там дуже мало туристів буває, все, і дуже мало, навіть наші знайомі друзі, там директори турфірм, вони часто не знають це місце. От. І ми коли туди приїхали, там окрема історія, ми приїхали пізно вночі, нас просто отак от висадили і сказали, що це десь тут. Ми далі там... Ви самі шукали далі? Так, ми по навігатору. І там десь мало бути якийсь там, ну, готель, не готель, щось там на березі мало бути.
От, і ми включили, добре, що є Google Maps. Ай, скільки разів рятував і не одну людину. Та. Ми включили, і алілуя. Він нам показав, правда, ми чуть по дорозі не звалилися в якийсь ущелину якусь, але ми таки дійшли, і саме такий експіріанс, ми йшли на шум океану нічного. От ми йдемо, а він реве здалеку-здалеку, і підходиш близько. І звучить не такий, як в морі, так? Абсолютно. Він просто, от, я чув, що, ну, що він реве, але щоб так от реально такі децибели. Не очікували такого. Так, і ми, не знаю, там, ми якось поселилися там в цьому такому, ну, напівдикому такому готелі місцевому, якомусь готель, не готель, якась хата там. От, і потім, і океан, він якраз приплив вночі був, і він от, приплив під самі от, стіни хвилі. І потім, ну, під ранок він весь пішов назад, і ми виходимо, і там така краса. Ну, і зразу почали знімати. Клас просто. І думки одразу прийшли. Чи вже композиція була написана? Ні, композиція вже була готова, частково. Ага. Частково була готова, так. Потім я трошки там додав аранжування, всього такого. Але от я не чекав, що настільки... Ну, кліп, звичайно, не передає. Ну, десь відсотків, не знаю, на 30 передає цю красу, там, об'єм, це весь. Треба туди обов'язково. Ну, вживу це. Вживу завжди. Це класно. Краще. Святослав, зараз ви знаходитесь в турне, яке має назву «Метеора», так? Угу. Воно... Назва це грецька, грецьке місто, ви казали у нас. Грецьке місце – це високі скелі, які називаються метеори. Воно має навіть переклад ті, що в повітрі ну, ніби летять, от, ті, що в повітрі висять в повітрі. Так? Тобто там настільки високі скелі, що вони як в повітрі, вони високо хмари. І отам от... Наверху монахи десь тисячу років назад почали будувати монастирі. Ну, спочатку там якісь печери, там, ну, от, а потім почали монастирі. І це унікальне місце, бо як вони їх будували, я не знаю. Там немає, не було нічого, ні доріг, нічого. Вони просто якимись там драбинами з мотузок плили, камінь наверх. Ну, це все сотні... Важкий труд. Так, сотнями років, але зараз це таке не, ну, вражаюче видовище. Чесно, реальне таке. Так, коли ти під'їжджаєш, ти спочатку цього не бачиш. Здалеку такі скелі от, з'являються на горизонті. І під'їжджаєш і розумієш, що вони там висотою пів кілометра. А потім, коли з іншої сторони так об'їжджаєш їх, і з'являються от, монастирі прямо в скелі. Так їдеш, так піднімаєш голову, так, о, така краса. Надихаюче, видовище. Ну, давайте тоді ми і послухаємо, і подивимось на цю красу. Давайте.
Отже, друзі, ви щойно мали змогу переконатись завдяки Святославові, що скрипка – це не просто класична музика. На скрипці можна грати абсолютно по-різному. А Святославе, розкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цей стиль поп-вайлен? Ну, цей стиль дозволяє експериментувати в багатьох стилях насправді. Та? Тобто, якщо дати такий бек-граунд, барабани, гітари, клавіші, ну, можна грати... Вона трошки на рок, схоже, ця композиція була. Ця композиція чистий поп-рок, тобто ми так, я думаю, ну, багато хто шанувальники, особливо молодь, там писали, а щось поважче можна заграти на скрипці. Кажу, моментик. Зараз все буде. Зараз все буде, так. Насправді, я навіть деколи експериментую зі скрипочкою, про яку ми ще поговоримо. Я граю там такими прийомчиками, як на гітарі, там дісторшн такий. Там. І якщо там розвернути людину там спиною і спитати, що зараз звучить, вона так однозначно скаже, гітара, там розвертається, там скрипка. Вау! Круто. Ну, ми вже закинули ось цю вудочку, так? Ага. Ви казали сьогодні на ефірі на радіо, що в цій концертній програмі, якій ви зараз, ви будете виступати з таким ексклюзивчиком. Ексклюзивчик спеціально для Миколая. І він... Тут і зараз. Тут і зараз. В єдиному екземплярі, так? Ця так, скрипка. Це унікальна знаходиться. Скрипочка. Давайте її покажемо нашим глядачам, а слухачам розкажемо про неї. О, така скрипочка. Слухачі потім подивляться в Фейсбуці. Скрипочка зі скла, єдина, унікальна, тому що її зробив український майстер. І це експериментальна модель. Півтора роки він тут робив все це, доробляв всередині, там зашивав всякі датчики. Крім того, що вона скрипка, що це за датчики, вона ще такі? Які функції? А от такі функції. От вона ще підсвіточка. Слухайте, ми зараз не можемо показати. Новорічної ялинки. Так, ми зараз не можемо показати, на жаль, бо там на концерті обов'язково покажемо. Вона реагує на дотик, міняє кольори. Одним словом, така от моя нова подруга. А як на ній грати? Дуже як... мене важко. Хвилюється запитання. Важко. Реально важко. І я коли перший раз взяв її в руки. От, я так взяв її, трошки щось попробував, потім поставив, через день знов взяв, знов попробував. Сонечко, відпочинь, так, що так. Я поверну ще. Так, але потихеньку ми з нею потоваришували, і зараз я вже для неї написав дві композиції. В Миколаєві буде окремо звучати. Окремо для цієї. Окремо. А в чому весь прикол, що я на ній не можу заграти ті композиції, які пишу для звичайної скрипки, для дерев'яної. Так? Вона така капризна, їй треба своє. Каже, ось ці дівчата. Я кажу, я секунд не буду носити, мені давай щось своє. Пиши. От, і я написав дві класні композиції. Ми покладемо, хай тут повідпочиває. І на концерті я їх заграю. Буде класно. Але це буде якраз у нас в Миколаєві? Так, це буде в Миколаєві, це будуть прем'єри. Взагалі в Миколаєві буде багато, ну як в кожному місті, дуже буде багато нових композицій. Дуже багато прем'єр, нової музики, ліричної, танцювальної, отакої класної. Різної. У нас є дуже таке цікаве запитання. Давайте. Чи були курйози на сцені під час виступів? Я думаю, постійно. Щоб, так здається деколи, просто публіка деколи не помічає, але щоб концерт пройшов гладко, я не знаю, які там мають зірки на небі скластися, тому що буває все. Саме таке, ну, просте техніка там відмовляє, там мікрофончик, так хлоп і пропав. От. Або якісь там монітори, або весь звук в залі пропав, тому що ну, я використовую там радіомікрофони, так, щоб рухатись по залу, щоб до людей там підходити. От. А на якомусь концерті було так, що десь поруч включилась якась вишка чи якась станція. Ну, перебило звук. Так, і так, ну, буквально на 2-3 секунди так включилась і виключилась. Не знаю, якась там, що там були, якісь служби, там щось таке. От. Але цього достатньо, щоб виробити апаратуру, і щоб нас звукорежисер зробив так, а все пропало, так? І пульт так хоп, і все відключилося. Що таке? Чи там мережі пропало? Ну, у нас же бувають всякі хохми такі. Але потім обігруємо це, кажемо, зал, треба ваша підтримка, апаратура виходить з ладу. Без вас ніяк. Я думаю, що це якраз можливість поспілкуватися якраз з вашими абсолютно. Фанатами. Можна і так сказати, шанувальниками. Так, я взагалі багато з ними спілкуюсь. Ми взагалі на концерті я не просто там стою, граю, там і кланяюсь, вам сподобалось. Ми так, та все класно. Я залучаю їх, кажу, тут треба трошки якийсь там рівчик такий. Вони плескають там. Я кажу, тут треба підспівати, там якусь рівчик кидаю, вони співають зі мною. Тобто, ну, концерт це така, як зустріч давніх друзів. Та? Просто що я як музикант, як скрипаль, я їх там. Затягую це все дійство і стараюся, щоб ми весь концерт, ну, як одне ціле з ними прожили. Я ще знаю, що однією з ваших фішок є те, що ви запрошуєте в кінці дітей на сцену. А я дуже люблю їх запрошувати.
запрошувати, якщо я це бачу. Зразу так само буде? А, та, абсолютно. Я приводити дітей на концерт, особливо хто грає на скрипці, це такий класний експіріенс. Діти просто надихаються. Вони, ну, я по собі знаю, ну, займатися скрипкою там в перші роки, ну, страшно нудно. Ти стоїш, оце пиляєш. Сусіди вже в стінку стукають, скільки можна пиляти. Ну, це важко, важкий інструмент. О, тому, ну, дітям треба давати якийсь стимул, тобто їм казати, от будеш займатися, от дивись, що можна заграти, на які твори, на якій сцені. От, і тому я стараюсь, коли бачу цих дітей в залі, я їх так в кінці концерту, давайте на сцені, і ми з ними там танцюємо. Джонка-джонка. Так, деякі навіть приходять зі своїми маленькими скрипочками. Так було на одному концерті, в першому ряду сидів хлопчик з маленькою скрипочкою. Смичком клас. Все приготувався, він хотів. То він вже знав, він вас чекав. Так, він хотів зі мною заграти, і потім так давай на сцену. Ну, це дійсно круто. Так, це класно. А коли відбудеться концерт у Миколаєві? Концерт у нас 4 грудня, друзі, ми будемо у вас з новою програмою. Я всіх запрошую, нові композиції, старі хіти. Приходьте, буде душевно і драйвово. Ну, я думаю, як завжди, в принципі. Як завжди. А у нас є невеличкий сюрприз. Ви Боже. Любите сюрпризи? Давайте. Два. Ну, буде трішки більше, ніж два. Так, насправді. Поясни, що за сюрприз. У нас є невеличке бліц-опитування, тобто питання. Відповідь. Так. Максимально коротко. Детектор. І максимально швидко. Правда чи неправда? Окей, тоді перше запитання. Що ви відчуваєте, коли очікуєте на людину? Дуже довго очікуєте? Дуже довго очікую, я переживаю. Як часто змушуєте очікувати інших на вас? Буває, вибачаюся. Чим найбільше пишаєтеся у своєму житті? Тим, що я займаюся музикою і не кидаю цю професію. Яким було перше враження про Миколаїв, ну, рік тому? Шалене, публіка просто чудова. А яким є враження сьогодні від нашого міста? А сьогодні є чим порівняти. Ми його відкривали, ми гуляли довго, насолоджувались красою. Неймовірно красиве місто. Місце в Україні, яке найбільше вас вразило? Важко сказати, дуже багато таких місць. З останніх фортеця Кам'янець-Подільський. Я там ніколи не був, але так сталося. Ми коли туди приїхали, я був просто вражений. Думаю, таке в Україні є класно. Чи хотіли ви піти в політику? Ні, взагалі не думаю про це. Солодке або солоне? Солодке. Скрипка або м'яч? Я знала. Скрипка, потім м'яч. Окей. До якої країни ви вирушаєте після Миколаєва? Країни? Так. Після України. А після України? Не скажу. Ну чому? Не можна секрет. Ми там будемо знімати кліп. І продовжіть, будь ласка, головне в житті це? Головне в житті – це життя. Це вміти жити наповну, насолоджуватись життям, не забувати, що ми тут живемо заради життя. Воно нам дано для чого, щоб ми його прожили так, як ми це відчуваємо наповну. Ви вкладаєте трошки більше сенсу у це слово, так? Так, я вкладаю... Тут я так розумію, що коротко відповісти неможливо. Неможливо, так. Ну, сенс життя, його шукали всі філософи всі часи, але я для себе такий випрацював, що ми... Ну, життя – це все. Це друзі, родина, діти, все. Ми живемо заради цього всього. Живемо. Треба жити для того, щоб прожити це життя достойно. І ось на такій позитивній ноті. Бачите, друзі, як арт-простір швидко перетворився на філософ-простір. А що ж, друзі, ми будемо з вами прощатися. Нагадаю, що сьогодні з нами був Святослав Кондратів, скрипаль-віртуоз, друзі. Баскетболіст. Футболіст. І це просто живий доказ для того, щоб доказати, що скрипка – це не скучно. Скрипка – це круто. Дуже позитивно і драйвово. Першу чергу. Так. А ми будемо прощатися. З вами були ведучі Денис Бобков та Світлана Вовк. Ще побачимось і почуємось. Всім па-па.